I'm OG, y'all new to the game. Усім привіт, з вами канал StrongCratch. І сьогодні ми з вами поговоримо про українськомовний YouTube та російськомовний YouTube, яка різниця між ними. Поговоримо про моє монтажування, яке я робив останнім часом. Поговоримо про рекламу на українському YouTube та чому все ж таки український YouTube не розвивається. Вам цікаво? Передивіться це відео до кінця. Якщо не цікаво, виключіть його і коли вам стане скучно, передивіться до кінця. Поїхали! Чим відрізняється український YouTube від російського YouTube? А от це хороший вопрос. Ну, скажу чесно, візьміть свій телефон, любий Android, вийдіть з облікового запису та зайдіть в YouTube так, щоб YouTube був чистий. І випадкове відео, яке ви будете бачити, це буде русскоязичний YouTube. Ні, ну можливо канал буде якийсь там український. Якщо там Слівки Шоу, чи Чоткі Паса, але все ж таки він буде на російській мові. От так і відрізняється україномовний YouTube від російського YouTube. Добре, поїхали далі. Монтажування. Коли мені зробив рекламу Сергій Карнаух, у мене з'явилося дуже багато русскоязичних підписників. І я сказав, що я буду робити відео із російськими субтитрами, але тільки тоді. Я не догадувався, скільки часу мені буде йти на монтажування. Коли я це побачив, скільки часу виходить, я перейшов на російську мову. Та ладно! І тоді пішла просто жопа. Куди би я би не пішов на двір, ті люди, які дивляться моє відео, коли бачили мене, казали, чому ти розмовляєш на російській мові? Ти живеш на Україні. Що ти твориш? Тобі цей акцент не підходить. Ти не вмієш на ньому розмовляти. Для тебе саме краще українська мова. Розмовляй на українській мові. Розвивай український YouTube. І таке я чув чуть не кожен день. Ви знаєте, якби мені таке би писали в інтернеті, я би почитав, плюнув і розтер. Що це за п'яний вихідні? Ну коли тобі таке говорять в очі, тобто на дворі, у спортзалі, ти розумієш, що можливо краще дійсно і перестати. Тому що, хто зна, ну попадеться якийсь нарваний і захоче провчити мене. Хоча чим провчити, хрен його знати. Ви хоч розумієте, скільки я часу витрачаю на монтажування? Саме монтажування бере 2-3 години, а субтитри беруть 3-4 години. Це є десь 6-7 годин монтажування. І вони кажуть, ой, та що ти мені нам розказуєш? Взяв, зазняв, закинув в YouTube і все. Тобто люди не розуміють. Люди навіть догадки не мають, скільки ти витрачаєш часу на YouTube. Не думаю, що це є дуже легко. Ну, насправді це не так. Це не є так легко, як той, хто займається відео, навіть це знає Олег Стадник, це знають інші люди, які займаються монтажуванням, вони знають, скільки часу треба потратити на це. Той, хто не знає, той буде казати, та, що ти розказуєш, то таке. Добре, ну пізніше, коли я подивився на статистику на своєму каналі, а вона вже перед вашими екранами, на мій канал дивляться 70% українців, і тільки 17% українців дивляться з Росії. І тепер питання. Для кого я роблю субтитри? Какой стыд? Невже для 17% із Росії? То виходить, що я субтитри робив для 70% українців, які ті субтитри не потрібні. І я так став і подумав. Може я лох? Сказочний долбойоб. Може, треба було нормально просто взяти і робити на українській мові і все. І недавно мені написали, я не розумію, чому ти повинен під когось підстроюватися. Якщо, припустимо, я заходжу на американський канал, де я кожне слово не розумію, але я живу в Америці. Я дивлюся, тому що мені подобається ідея, яку вони роблять. Але вони не підстроюються під кожен тип людей.
Вони є американці і вони роблять на американській мові. Росія робить на своїй мові і вона ні під кого не підстроюється. Ми зробили на російській мові. Ось, будь ласка, слухайте нас. І так само на Україні, правда, такого нема. Більшості говорять на російській мові і українська мова не розвивається. І тепер ми поговоримо про рекламу. Олег Стадник, мій хороший підписник, дав мені таку ідею. Купити рекламу різних українських блогерів. Якщо реклама буде коштувати 100-200 гривень, купляй. Питань нема. Олег мені ще полегшив завдання. Він мені підшукав українські канали, от пиши до них. Що в Ютубі, що в Інстаграмі, там дуже багато було їх. І я думаю, ну що ж, пишемо. Попробуємо. Я не буду казати назви каналів, тому що, звичайно, я розумію, що після такого я можу отримати проблеми різні. Так що, все ж таки, це є авторські права. Перший хлопець був, він їздить в Польщу. Знімає, як він заробляє там в Польщі і яка все ж таки робота в Польщі, як воно насправді виглядає. Я до нього написав. Він мене просто проігнорив, тобто він прочитав повідомлення, але не відписав. Добре. Чи? Друге. Дівчина зі Львова, яка просто знімає в Інстаграмі своє життя. Да, дівчина реально там має дуже багато підписників. І я попросив у неї підписку, ну, рекламу на Ютуб. Вона написала, ні, вибачте, я Ютуб не рекламую. Я пишу, ну та ж не треба рекламувати, ну просто зробіть фотографію в Директ чи на свою сторінку про мій канал і все. Якщо треба, я заплачу вам. Ні, вибачте, я цього робити не буду. Нахожу я ще одну дівчину, яка дуже красиво говорить на українській мові. Її канал, дійсно, я подивився, дуже гарно виглядає. Написав я їй у Фейсбуці, і вона написала, я вже давно не роблю відео, реклами тут розмови взагалі вже нема. І мої підписники такі, що допомоги по розвитку вашого каналу не буде. Так що вибачте. І я теж пишу, ну може я все ж таки зможу переконати вас. Ну ви хоча б попробуйте, звичайно я вам заплачу за це. І мені ваші гроші не потрібні, і ще раз говорю, я робити не буду. Щасливо вам на YouTube-каналі. Я просто похлопую. Це є ті типи людей, які відмовилися мені робити рекламу. А тепер саме смачніше, дорогі друзі. Пишу я до одного блогера, який має 120 тисяч підписників, він взагалі сплагіатив від американського блогера вигляд каналу, дизайн каналу. І я до нього пишу, привіт, я інвалід першої групи, маю канал StrongCratch, от показую, як інвалід старається розвиватися і показую, що здоровим людям не потрібно жалітися на життя. Чи можеш для мене зробити рекламу та яка буде ціна? Друзі, він мені пише $200. Подожди, ще раз повторите, що ти сказав? Я пишу, я перепрошую, може 200 гривень? Ні, $200. Ви що, їбанути, що ли? $200, це є 5200 гривень. Питання, звідки, курва, в мене є 5200 гривень? Інваліда, який не працює. Чоткий паца, коли я до нього написав, мені написали від 4 до 8 тисяч гривень. Пізніше я написав до ще одного хлопця. Так само написав, що інвалід, що там старається. $100. Це є 2600. Це чого ще за нахуй? І пізніше я попадаю на українського блогера, який просто стрімить відеоігри. Я йому пишу за рекламу, він пише, вибач, я тобі рекламу не зроблю, тому що я є стрімер. Я не роблю відео, я не монтажую відео. Я знімаю пряму трансляцію. Ось і все. Я пишу, я всім пишу за рекламу, ну чомусь реклама дуже дорога, то $100, то $200. І він пише, зрозуміло, не.
Наші українські YouTube-канали, якщо набрали популярності по підписникам, вони зажирілися, вони хочуть дуже багато грошей за рекламу. Мало того, що вони получають з Google рекламу, з Google гроші, їм не буде погано отримати лишніх 100-200 доларів від тебе. І тому вони пишуть таку ціну. І тільки із-за цього, що люди хочуть по 100, по 200 доларів, український YouTube не розвивається. Да-да, не удивляйтесь! Він пише, от припустимо ти з обмеженими можливостями, ти стараєшся показати людям, як потрібно жити. Ти написав мені, що ти хочеш доказати, що здоровим людям не потрібно жалітися на життя. Це є хороша робота, ти робиш хорошу справу. Но людям насрати, хто ти є, людям насрати, що ти інвалід. Їм головне, плати великі гроші. Ну, це вже ви знаєте чересчур. І їм насрати, чи ти маєш ті гроші, чи не маєш. І тобто, і за таких людей український YouTube не буде розвиватися. Тому що наші люди, вони є жадні. При мені, дорогі друзі, Україна опозорилася два рази. Перший раз на Лізі Чемпіонів по готелям, що вони опозорилися на цілу Європу. І друге, по українським ютуберам, які хочуть по 100, по 200 доларів за рекламу. Ось тому наш український ютуб не розвивається. Який стид. І пізніше люди плачуть. А чому мало українського ютубу? Як можна брати за рекламу такі гроші? Так що, дорогі друзі, я буду розмовляти на українській мові і буду старатися розвивати український ютуб. На рахунок Сергія Карнаухова, хай не ображається на мене, но це вже пішло таке становище, коли ти розумієш, що треба відповідати за свої вчинки. Це я говорю про себе. Все, з вами був канал StrongCrutch. Всім добра.